то ви готові? Готові, готові. Щоб всі сміялися? Так. Ну, дивись. Якось одна молодиця, пішнорада, круглолиця, захотіла похудати. Які актуальні теми. Ну, не може бідно спати. Вже й пігулків накупляла, і на курсах побувала, бігає сюди, туди, і не худає, от біда. Піде вона до доктора і таке йому говорить. Ну, порадьте, підкажіть, моє горе вже ніч. Так, думаю, що масажист, швари, раври, добрі, гожі, горе вашому поможе. От і наша молодиця, пішнорода, круглолиця, відшукала масажиста з непоганим наче хістом. Масажист добре працює, молодицю масажує, треє спину і живіт. Раптом з нього виходить піт. Результат не забарився, через 20 днів з'явився. Кілограмів 20 з лишнім втратив бідний масажист. Якось мама каже маленькому Гриці, як загубишся на базарі, держись за спідницю. Нечі тепер пішли мами, нечі тепер Гриці, не так тепер легко тим дітям, дістай до тої спідниці. Скажи, пожалуйста, чьи это тексты? Кто написал это? Кто автор? Деякі я маю свої авторські. Вот то, что сегодня мы услышали, это чье? Це було Павла Глазового, і вона моя. Яка твоя? Рецепт від похудання. У меня просто нет слов. Ты знаешь, очень много людей выходило на эту сцену, которые думали, что умеют шутить, а ты шутить умеешь. И у тебя есть талант. Дякую. Вы знайшли людину, яка вміє розсмішити. Це круто. Спасибо тебе. И твое решение? Моє рішення дуже просте. Я тобі кажу так, Богдане. Як? Пусть гордятся твои родители, близкие, те, кто с тобой работают. Потому что я тоже говорю тебе да. Я, конечно, тоже говорю да. И до встречи в следующем туре. Поздравляю. Спасибо вам. Оце ти так дав. Дякую. Супер. І що тексти свої, це просто запредельно.